4-річного Давида сьогодні перевели із реанімації до палати в хірургічному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні. У мене сину 4 рочки. Якраз на день народження йому робили операцію, тому що був гострий апендицит. Я перший раз в Хмельницьку, я взагалі ні разу тут не була. Всі з таким розумінням відносяться, що я навіть не очікувала, якщо чесно. Я боялась дуже, тому що незнайоме місто, воєнний час, операція, це все. І я дуже вдячна Богу, правда, що ми опинились зараз тут. За словами Жани, її сім'я приїхала на Хмельниччину, рятуючись від війни. Ми приїхали з Бучі, тому що 24 числа о 7 ранку я встала, щоб збиратися на роботу, і почула сильні вибухи. Це вже починали бомбити Гостомель, і десь вже о 12-й годині, мабуть, над нами почали літати літаки воєнні. Ми виїхали ввечері. Надія разом із однорічним сином Микитою опинилась в Хмельницькій міській дитячій лікарні після дорожньо-транспортної пригоди. Ми з Києва перші 2 тижні спочатку війни були вдома. Стало неспокійно, вирішили переїхати на Західну Україну, їхали в дорозі і потрапили в ДТП. Водій на зустріч не впорався з керуванням і влетів в нас в машину. Були з чоловіком і з дитинкою. Микита 3 дні був у медикаментозному сні, розповідає Надія. Малий вже починає оговтуватись. Ще в дорослій лікарні зараз чоловік знаходиться з переломами ніг. У нього більше нижні кінцівки постраждали, у малого голова. Перевели вчора з реанімації, трошки він починає оговтуватись, але видно регрес у нього. За 5 днів до аварії почав ходити, а зараз йому важко навіть на животик перевернутися зі спини. Але я думаю, що все буде добре. За словами директорки Хмельницької міської дитячої лікарні Наталії Зимак-Закутньої, третина їхніх пацієнтів – вимушені переселенці. І це не лише діти. Це дітки з їхніми батьками. І їхні проблеми не можна розділити на дитячі і дорослі. У нас є хлопчик, який отримав вогнепальне поранення. Але коли вони зрозуміли, що зробили, і намагалися дитині надати допомогу, дитина відмовилась. Вона сказала, що з їхніх рук вона не потребує допомоги. На щастя, зараз дитина прооперована, і ми знаходимося на етапі подальшої реабілітації. Медична директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Катерина Дем'яник розповідає, кількість звернень із запущеними хворобами щодня зростає. У нас є дитина, яка, тривалий час лікувалася в районі. Вони навіть спочатку вони не зверталися за допомогою, потім потребували допомоги в районі, а коли вони вже приїхали на консультацію до спеціаліста, то вони потребували такого, масштабного оперативного втручання, в принципі, яке при ситуації, яка була раніше, ми б цю дитину транспортували на Київ. Але оскільки зараз ми не маємо такої можливості, то таке оперативне втручання ми зобов'язані були провести і провели в нашій лікарні. Аби бути відкритими для складніших випадків, нині більшість допомоги в лікарні намагаються надавати амбулаторно, каже Наталя Зимак-Закутня. Стаціонар переважно надає невідкладну допомогу. І в тих випадках, де, наприклад, відкладення з наданням допомоги може привести до погіршення стану. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.